Вечір четверга, і ми раді вітати вас. В ефірі інформаційний випуск новин. Про цікаве та актуальне життя вінничан 20 вересня ми з колегами розповімо вам просто зараз. Вінничина аграрна і сучасна. Технології нові, кадри теж оновлюються. Другу всеукраїнську школу публічної політики і адміністрування уже відкрито. Інспекція на силу. Як тестують нацгвардійців? Сучасні технології для сільського господарства. Чи не щодня з'являються технічні новинки, які полегшують роботу працівникам аграрної галузі, а заразом і продуктивність підприємств? Для Вінничини, як для аграрної області, питання розвитку технологій та підготовки висококваліфікованих кадрів – одне із ключових. Наш Віталій Бондарєв побував у Немирівському районі, де побачив підприємство, яке єдине в Україні займається виготовленням продукції для тваринницького комплексу. А в Тульчині поспілкувався із майбутніми працівниками сільського господарства. Про побачене та почуте розповість далі. Немирівський район. Підприємство у Братславі. Це виробництво єдине в Україні по виготовленню продукції для тваринницьких комплексів. В компанії працює майже 800 спеціалістів. Поначалу, як починався, то такий цеха, були станки на дворі, стояли поначалу, все. Потім навіть почали строїти цеха, все. Оборудовання новіше брати краще. Вже, звісно, набагато краще працювати, ніж раніше, бо там є 5-метрові лістові, там все треба було розмічати, пам'ятка, все, а тут комп'ютер. Тут забив програму, який треба вуглик, який треба розмір, воно само від'їжджає, під'їжджає. І загнув, і виходить деталь один в один до чертежа. Ми місні, розумієте, нам не треба десь їхати, ми на роботі. Відробив свої часи додому. Близько і хорошо. І тим більше возраст, ми вже, не, як то кажуть, не молоді. Молодіше може десь поїхати там робити. Але тут непогано. У нас всі умови є хороші. Підприємство розробляє нові технології, які допомагають у важкій праці звичайних доярок. Так, за допомогою розробленої компанією доїльної установки, один працівник може обслуговувати до 300 корів. Ця установка, наприклад, вона може працювати максимум, це може 10 корів опрацьовувати. В неї є ведро, бак для молока. І в чому плюси, головні плюси цієї установки, по-перше, вона безшумна майже працює. По-друге, вона може працювати від електричества. По-третє, йде попарний пульсатор. Ми встановлюємо попарний пульсатор, це, знаєте, як він менше шкодить тварині. У компанії кажуть, час не стоїть на місці. Відповідно, потрібно змінювати і розширювати ринок продукції. Так, на підприємстві почали виробляти колісну техніку, обладнання для садівництва та будівництва тваринних комплексів за новітніми технологіями. Серйозно займаємося обладнанням для вирощування ягід, там голубіка, малина і так далі. Там є багато питань, які на сьогоднішній день не вирішені, і з ними звертаються. Тобто цей напрямок ми будемо розширяти, і наступний напрямок – прицеп. Різного роду від тонни, 2, 3, 4 і так далі. Могли побачити в динаміці розвиток нашого товариства «Братслав». Були, в принципі, ноу-хау певні продемонстровані, і вперше ми побачили окремі напрацювання цього товариства. Сільське господарство не може розвиватись без кваліфікованих спеціалістів. На сьогодні Тульчинський коледж ветеринарної медицини – єдиний заклад в регіоні, який навчає спеціальності фельдшер-ветеринар. Бачив дуже багато випадків, коли тварина хворіла. Дуже хотілося їй допомогти, але ще не міг. Дізнався про цей технікум, захотів, поступив після 9 класу сюди і вже 4 роки. Четвертий рік вже навчаюся. Є багато роботи в нас в Україні, навіть в клініці, на різних фермах, на різних підприємствах. Ця робота високооплачувана. Якщо ти гарний спеціаліст, то тобі будуть платити кошти і
як то кажуть, ветеринар без хліба не залишиться. Також у закладі функціонує навчально-виробнича клініка. Вона оснащена мультимедійною лабораторією та визнана однією з найкращих в Україні серед 29 навчальних закладів. Саме тут проводять заняття з навчальної практики, що дають можливість студентам засвоїти практичні навички. Це спеціальність, яка дуже затребувана на сьогоднішній час, враховуючи те, що в нас район аграрний, область аграрна, країна практично аграрна, тому ми повинні розраховувати якраз на аграрний розвиток народно-господарського комплексу, і тому ми вважаємо, що це пріоритетна спеціальність. Загалом у коледжі навчається близько 350 учнів. Щороку заклад випускає більше 80 спеціалістів. Віталій Бондарєв, Андрій Сулейко, новини телеканал Вінниччина. Як створити сильну команду, позитивний імідж та опанувати мистецтво публічного виступу? Це та багато іншого впродовж 3 місяців навчатимуть голів районних адміністрацій Вінницької області у 2-й всеукраїнській школі публічної політики і адміністрування. З урочистого відкриття повернулась і наша знімальна група. Ефективний керівник, успішний район, міцна Україна. Головна місія 2-ї всеукраїнської школи публічної політики і адміністрування. Експерти з Києва, Одеси, Донецька та Вінниці вперше навчатимуть голів районних адміністрацій Вінницької області впродовж 3 місяців критично мислити, домовлятись з людьми та бути авторитетом для власної громади. На підставі наших розробок, як наукових, так і практик, ми всі практики, ми поділимося своїми рекомендаціями, як зробити публічну промову краще, як опікуватися дійсно регіонами, бо це ж люди, яких райони не обирали, це люди призначені, і їм обов'язково треба стати авторитетами для своєї громади. 2-га всеукраїнська школа публічної політики та адміністрування – це освітній проект громадської організації «Діалог». У партнерстві з Донецьким національним університетом імені Василя Стуса за підтримки Вінницької обласної державної адміністрації. На думку голови Вінницької ОДА, місцева, обласна та регіональна влади повинні працювати за єдиним алгоритмом, а це можливо досягти лише за допомогою діалогу. На сьогоднішній день крок за кроком є свідками того, що районні державні адміністрації поступово перетворюються з органів, які раніше прагнули розказувати людям, як їм жити, і прагнули людьми керувати, перетворюються в органи, які починають надавати публічні послуги. Тому якраз необхідність цієї роботи зумовлена тим, що ми проводимо відповідні тренінги і навчання людей. Організатори планують провести 8 зустрічей, на яких голів районних адміністрацій навчатимуть стратегічних комунікацій, мистецтва публічного виступу, аналізу економічних показників області та районів та багато іншого. Ці знання в сучасному світі є вкрай необхідними, зізнаються учасники школи, адже раніше доводилось навчатися на власних помилках. У цей час здійснювати керівництво в районі, щоб всі служби працювали, соціально-економічний розвиток розвивався, це край необхідне. І я хотів би, щоб за ці заняття, які будуть проводитися тут, зробити певні правильний, вибрати шлях, а то сам продумуєш і ночами, як ти з тим де спілкуватися, як. А підказка, знаєте, розумна підказка, вже перевірена, вона дасть великий ефект у розвитку як району, і так і далі полегшення праці голови адміністрації. До участі у школі запрошують по одному учаснику з кожного району. Всі вони по закінченню навчання отримують сертифікати. Анастасія Голошивець, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Смертельна ДТП на Вінниччині. Внаслідок зіткнення легковика з гужовою повозкою та вантажівкою одна людина загинула, ще одна в реанімації у важкому стані. Аварія сталася між селами Радівка та Кордулівка Калинівського району. 55-річний житель Білої Церкви, керуючи автомобілем «Мерседес», допустив зіткнення з гужовою повозкою, що рухалась у попутному напрямку.
Від удару Інну Марку відкинуло на зустрічну смугу руху, де вона зіткнулася з вантажним автомобілем «МАН», який перекинувся на узбіччя. У результаті аварії від отриманих ушкоджень водій гужової повозки загинув на місці події. Наразі його особу встановлює поліція. Водій іномарки у важкому стані знаходиться у реанімації. Правоохоронці проводять ряд експертиз. За цим фактом відкрито кримінальне провадження по частині 2 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі особи, передбачено покарання до 8 років ув'язнення. Наразі тривають слідчі дії. Інспекція на силу, швидкість та витривалість. Особовий склад військової частини 3008 Національної гвардії України проходить перевірку на фізичну підготовку. Складають заліки із підтягування та бігу, оцінює результати інспекторська комісія Головного управління НГУ. Як військовослужбовці долають дистанції, бачили мої колеги. На старт «Увага, руш!» Вінницькі нацгвардійці проходять перевірку фізичного гарту. Для цього долають дві дистанції – на 100 і 1000 метрів. Військовослужбовці кажуть, аби завжди бути у повній бойовій готовності, наполегливо тренуються кілька разів на тиждень. У нас по розпорядку дня в частині постійно є місце для заняття фізичною підготовкою та спортом. Військовослужбовці нашої військової частини покращують свої навички як зі спорту, фізичного виховання, тактики, вогневої підготовки та інших напрямків. Ми два рази в тиждень бігаємо, стараємося підтримати гарну фізичну форму. Кілометр біжимо також. Кілометр комплекс справ здаємо. Все, стараємося наш бойовий дух фізичний підтримувати в повній бойовій готовності. Для здачі заліку задіюють кілька сотень осіб. Бігають як чоловіки, так і жінки. Для кожного свої нормативи. Ці нормативи розроблені відповідно таким чином, щоб виконати бойовий норматив. Для кожної вікової групи є свій норматив, для кожної категорії є управлінське звіно, підрозділи, основні підрозділи, підрозділи спеціального призначення, розвідки, ну а також підрозділи забезпечення. Тому відповідно вікові групи і категорії люди отримують свої результати і отримують свою відповідну оцінку. Подібні комплексні інспекції відбуваються раз на 5 років. Їх мета – перевірити готовність нацгвардійців до виконання службово-бойових завдань. Будуть перевірені різноманітні напрямки службово-бойової діяльності. І перше – це починається фізична підготовка. Ми будемо здавати вогневу підготовку, тактичну підготовку. Перевірка буде всіх видів службово-бойової діяльності. Документи, забезпечення, оснащення, комплектування і так далі. Інспекції підлягає не лише особовий склад військової частини 3008, а й гвардійці військових частин Західного оперативно-територіального об'єднання. Софія Бедарева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Вінниця для вінничан. Кожного дня сотні вінничан проходять по вулицях повстаровинні будинки, не знаючи, хто в них колись проживав та які таємниці вони приховують. Яким було місто у 20 столітті, продемонструють вінничанки, які працюють в туристичній сфері. Ірина Грищук та Ксенія Чуракіна. Мета екскурсії – показати історію міста та дізнатись, чим жила Вінниця в ті часи. Ряд тематичних екскурсій буде відбуватись кожні вихідні. Вони підійдуть для будь-якого віку і на будь-який смак. На кожній локації прикріплені смачні сюрпризи. Екскурсії – це не лекції. Ми збираємо групи до 20 чоловік, для того, щоб було комфортно, цікаво і удобно. Первая экскурсия, которая состояла 16 сентября, называлась «Люди и судьбы». Мы прогулялись по улицам, которые находятся рядом с центром города, также по центру города. Во время экскурсии у нас были угощения, приятные сюрпризы. После мы закончили все чайной церемонией по-винницки. Тематики. Тематики у нас совершенно разные. Первая экскурсия, как я говорила, была «Люди и судьбы». Дальше у нас очень пользуется спросом экскурсия «Наше еврейское счастье». Одна из моих любимых экскурсий, которая будет в конце октября, это «Вкусная Винница». Также 29 сентября у нас будет проходить экскурсия по Замостью от вокзала до проспекта Коцюбинского, тоже с дегустациями, тоже с угощениями. Так завершується четвер. Чекаю на зустріч із вами на рідному каналі уже завтра. Хай п'ятниця буде вдалою, плідною і легкою.